Аудіоказка «Лисиця та їжак». Поверталася стара лисиця з невдалого полювання. У животі бурчить від голоду, іде, солодкими оченятами позирає. Назустріч їжак. Здоров був, їжаче. Здоровенький ви будьте, відповів їжак і згорнувся клубочком. Як здоров'ячко? Спасибі. І давно ми не бачилися, голубчику. Давай на радощах поцілуємося. Згорнувся їжак іще тугіше, засупів. Не можу, відповідає. Я ще не вмивався. А знаєш, каже лисиця, я тепер уже не їм м'яса, самі овочі. Сьогодні цілий ранок із кроликами в капусті паслася. Та й наїлася ж. Та що ви кажете? А я оце саме хотів вам сказати, що біля старої вільхи виводок тетеревенят пасеться. Де це? Так і підскочила лисиця. За струмочком праворуч. Та куди ж ви? Побіжу. Ніколи. Вмить лисиця зникла, наче й не було. Розгорнувся тоді їжак. Піди, ну, побігай. Нас, голубонько, не обдуриш. Та й потупав далі.